будинках миколаївців увімкнуть опалення та коли буде відремонтовано Аляутський міст. Про це далі у випуску в студії Валентина Гурова. Вітаю! Другу добу середня температура у Миколаєві тримається менше 8 градусів за Цельсієм. Теплогенеруючі компанії запускають котельні. Коли миколаївці відчують, що батареї в їхніх будинках стануть теплими, ми поцікавились у профільного заступника міського голови. По котельним облтеплоенерго у нас 102 котельні, 94 запущені. Щодо котелень теплоенерго, у нас 102 котельні, 94 запущені на сьогоднішній день. Триває робота з запуску інших котелень. Сьогодні зранку була розпломбована котельня у нас на Миколаївській ТЕЦ. Вони вже почали прогрівати котли і будуть потихеньку запускати тепло. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем. Але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Дуже багато скарг на те, що в школах холодно. На жаль, це більшість шкіл і садочків, які знаходяться на лінії ТЕЦ. ТЕЦ, як я вже говорив, тільки сьогодні розпломбували котельню, запускають тепло. Тобто сподіваємось, що до кінця тижня буде і в школах, і в садочках тепло. У Миколаєві триває ремонт Аляутського мосту. Підрядна організація замінює два аварійні понтони на нові та проводить локальні днопоглиблювальні роботи. На Аляутському півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Ну, як? Як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, їй погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Аляутська водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце, і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Аляутського півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо днопоглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 13-й годині у парку «Ліски» комунальне підприємство «Миколаївські парки» буде висаджувати сосни. Про це повідомила директор комунального підприємства «Миколаївські парки» Вікторія Андрієвська на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Запрошуються всі охочі, а 10 листопада о 12-й годині на території Миколаївської обласної лікарні по вулиці Київській, 1 на честь донорів висаджуватимуть алею життя. Ініціатор ідеї – жителька Миколаєва, яка перенесла пересадку серця Ксенія Щеголь-Науменко. Висадка алеї відбудеться у суботу. Висаджувати дерева будуть люди, які перенесли пересадку органів і живуть завдяки цьому. Це була остання інформація випуску. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі о 13:30 на телеканалі Миколаїв.